Вже 4 місяці Запорізька АЕС перебуває в окупації, але всі енергоблоки обслуговуються українським персоналом та продовжують працювати для України. Ротація працівників відбувається, але окупанти продовжують примушувати їх погоджувати свої технічні рішення з ними та посилюють тиск. Загарбники постійно проводять перевірки та репресують працівників з неприхованою проукраїнською позицією, повідомляє «Енергоатом». 3 липня у тимчасово окупованому Енергодарі помер водолаз гідроцеху ЗАЕС Андрій Гончарук. Чоловік переніс жорстокі побиття та катування від рашистів, що намагалися зробити провокацію на атомній станції та збиралися примусити фахівця осушити охолоджувальні басейни, але отримали відмову. Про це повідомляє міський голова Енергодару Дмитро Орлов. З численними тілесними ушкодженнями у стані коми Андрія Гончарука було доставлено до міської лікарні. Врятувати його життя не вдалося. Запорізький суд має докази вини генерала рашистів Домбровського, що віддав наказ штурмувати ЗАЕС на початку березня та керував діями орків. Наразі злочинець переховується на території країни-агресора. Активізував свою діяльність окупант з позивним «Волга» на прізвище Молоков, що раніше займався вивозом врожаю до тимчасово окупованого Криму, а тепер намагається побудувати так звану кар'єру в Енергодарі, повідомляє Дмитро Орлов.